Доброго вечора. Це канал «Я і мамині тваринки». Що, тебе випхали, да? Ти будеш сіно їв. Ті козли випхали його. А він спокійний, як той мамонт, не хоче боротися за своє їдло. Зерно всипала вже. Перед зерно всипала, зараз сіно на ложу от принесла. Ось, і будуть їсти. Ті малі ахламони. Так, зараз я все розкажу, вперед показую. Ось так їдять зерно. Як вони вже вміють добре їсти, вони вже знають, що то таке, ось так наминають зеренце. Ну, це і сіно їсть. Зараз я їм закладу сіно. Ну, а остальне зараз я покажу, бо вони зараз зерно з'їдять, то не буде видно. Вперед заложу сіно, тоді покажу все остальне, що роблю. Так, тепер розказую. Так, малим сіно я запнула теж. Ну, тільки той рижі їсть, ті ще не дуже хтять, маленькі. Ну, а ті наминають. З'їдять зерно. Тоді будуть їсти сіно. Так, ось такі то діла. Так, розкотилася моя шоколадка. Прилупила два козли. Ось його чисто чорний. І ось його з білою крапочкою на боку. Три крапочки біленьких мої. Ось такі козли. О, дивіться, як суд один другого. Безстидники. Сіно їсти. І молоко пити. Добре. Якщо не забуду, то відкрию, а ні, вони нагадають. Ось. Так, козичку тому її вже забирають. Ось заказана. Так, щось таке діло. Так, козлів продаю чорних, чистокровних. Білий теж, якщо хто хоче, чи рижого, хто як хоче. О. Можу поміняти і на зерно. Можу поміняти козла одного, котрого з чорного, на чистокровного альпійця. Якщо хто має, бо в мене чистокровні нубійці, я поміняю хіба на чистокровного альпійця. Ось, можу поміняти. Або на чистокровну козу альпійку. Можу нубійця поміняти. Ось таке діло. Якщо хто має бажання, я можу такий обмін зробити. Ось. Ну, або продати, як хто хоче. Ще їх трохи потримаю, тих білих і того рижу, то я хоче покастрірую, ну, а тих чорних ще трохи потримаю. Це є чистокровні. А? Кажу, не си. Хай там суд, хай там бавляться. А, він так. Вухо все. Все. Розохотилися їсти. І оце такі то справоньки. Так що ось так. О, ще трошки, щоб вони мені тіше дві розкотилося, щоб вони вже всі дружно почали бодрствувати, я цю перегородку заберу і всіх докупи. Оцього рабого на паску я приберу рижого, того крайнього, самий крайній. Бо він дуже вредний, він малих дуже б'є, страшенно б'є. Ті нікотрий так не б'ють. Цей взагалі слон, йому все по цимбалах, що там є, хто чи немає нікого. Оцей самий тільки слон. От. Ну, цей то скаче тільки по всіх, ну він бити не б'є, а цей то взагалі оцей посередині найбільший. Ось, то він взагалі той слон. Козичка той не зачіпає. Цей світло-рижий, як коли йому здумається. А оцей расист. А цей вредний, б'є всіх підряд. І біленьких, і рабеньких, і риженьких. І він навіть норовить, котрої зразу норовив, щоб з козою попробувати битися. Ось та його на порозі підскакував. Ось такі то діла. Так що такий забіяка. Забіяка. Дай, щоб вже тих дві розкотилося, щоб вже гонити пасти їх, щоб вже ті більші гонили більше, то тоді діло веселіше. Так, візьми ну, сіна, отому в білої, і ще допхни от його трошки. Бо тому дуже добре тут сіно їсти. От тут в нього, в жолобі, то не таке. А тут... Хвати, хвати, більше ні. І те, що вона витягнула, підбери, знову запхни туди. Ось. Ось такі то справоньки в нас. Ось такі в нас козли. Ось такі в нас байки, да? Ух, ви такі козлиська. На руки хтять, бавитися хтять, гонити хтять, а я нині не маю як на двір пустити, бо в нас сильний дощ. О, на дворі мокро, холодно, я їх боюся на двір пускати, щоб їм холодно не було. Та й ото таке. Оце такі діла. Що приліз? Ага, ти готуйся, готуйся.
Якщо ти до Пасхи не змінишся, то тільки гавкнеш на сливці. Ось такі-то справоньки у нас. Ладненько. Всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Я буду працювати, треба козам колотити пиття. Так, що мої кози зараз їдять? Покажу. Картопля пом'ята, оце відро картоплі я нараз їм розливаю на всіх. І відро ось такої пареної муки з макухом. Мука, зерно дроблене, пшениця з кукурузою і макух. Оце попарене. Оце одно відро, а оце друге відро картоплі. Дві відри картоплі, одне на вечір, друге на ранок. І так само парене зерно, одне на вечір, друге на ранок. І усе, ось так в мене кози їдять, розводжу їм і даю пити. Так, це моя лапка, мій шкілет, ну вже, я вже тішуся, вона вже їсть. Жуйку жує, вже і починає молоко давати, да? Принцеса ти моя. Ось. Я вдячна своєму ветлікареві, що він мені її витягнув, врятував, що вона мені не пропала, що я не дорізала її. Суха, страшна, вона її, як ти казав, як все добре, то вона суха, страшна і влітом. Але цього року трошки вона мені через ті козенята приболіла, що двоє козенят застрагло. Ось, ну нічого, ми її зуміли витягнути, сили підняли, і вона вже в нас. Нажимає на їдло. Так що всім дякую, хто переживав за мою козу, хто питався, як вона йшов. Вже все, був дякувати. Я думаю, все позаді. Вже не тарабань. Вже вона раз їсть, бо доктор казав, начне їсти, буде жити. Не начне їсти, каже, до сутків після тих уколів, що він поробив, каже, значить, можете дорізати. Ну, вона почала їсти. І чим раз краще їсть. І... Да. І все хорошо у нас. Так що ось такі діла. Шоколадка моя тою розкотилася, зробилася худенька. Без живота, не кругленька. Да, за тебе мова, за тебе, красавицю мою. І зіронька зробилася худощава. Ну, в зірки я нині дивилася, думаю, у неї, навірно, зуби міняються. Дивися, в неї передні зуби вже пара поміняна. Вже такі лопати ростуть. Да. Вона ото тоді перше їла так слабенько, я думаю, я ж навіть не дивилася. Але так рано. Хутко поміняла. Передня пара я нині сіла доїти її. Дивлюся, вона так варджолу задерла щось. А, я її чухала, і вона голову задерла, варджолу відбомчила. Дивлюся, в неї зуби передні поміняні. Хай їсть, не руш її. Вона не тривож, хай там їсть. Її не можна тривожити. І розкотиться, тоді подивися. Ось такі-то справи, ладненько. Все, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.